історії, то дослухайте цей ефір до кінця і не забувайте обов'язково поставити вподобайку ефіру. Давайте почнемо по-перше, з найпоширенішого міфу, який дуже часто можна почути. Цей міф звучить приблизно таким чином: російська мова завжди була в Україні. На перший погляд, ця фраза, можна сказати, що видається певною мовою логічно, бо якщо дивитися зараз станом на 2026 рік, може справді здатися, що в відповідності російська мова, вона дуже довгий тривалий період часу справді була в Україні. Особливо це стосується таких великих міст. Перше – це Київ, як столиця України, друге – це Харків, третє – це Одеса, Дніпро і Запоріжжя. Це такі ключові міста, які я би виділив в плані кількості людей, в плані масштабу, в плані самих регіонів. І у багатьох з цих міст російська мова десятиліттями була мовою повсякденного спілкування. Більше чим переконаний, що якщо ще там, пройтися вулицями Одеси, Харкова, Дніпра, Запоріжжя, не знаю, чи переважаючи буде російська, але все ж таки, думаю, погодитись, що вона ще дуже великий, скажімо так, ареал поширення має, власне, в великих населених пунктах України. Але якщо, відкотитися трошечки назад в часі, на буквально там кілька століть назад, і подивитися на мовну карту українських земель у 18 або навіть вже в 19 столітті, можна побачити зовсім інакшу картину. Більшість людей, які проживали в цих, власне, населених пунктах, на цих територіях, вона говорила мовою, яку сьогодні ми називаємо українською. Звичайно, що вона могла мати різні діалекти. Звичайно, що, допустимо, я мешкаю у Львові, і людина, яка мешкає там в Харкові чи в Дніпрі, моя українська мова буде відрізнятися там від людини, яка проживає в Дніпрі чи в Харкові. Не в тому, що вона краща за мою, але в плані того, що, допустимо, на Львівщині поширені якісь одні слова, одні діалекти, одні запозичення там з польської мови, допустимо, і так далі. Там на Харківщині, на Дніпропетровщині там будуть поширені інакші якісь діалекти, свої якісь певні мовні конструкції і так далі, і так далі. В цьому, я маю на увазі, є, власне кажучи, сама відмінність. Ось. Мова селян, там, допустимо, на Полтавщині, вона могла, трохи в певною мірі відрізнятися від тих людей, які мешкали в цей час там на Волині чи, допустимо, на Галичині. Але це все були варіанти однієї тої самої мовної традиції. І ця мовна традиція, вона формувалася століттями. Якщо говорити про, власне кажучи, міста, то там ситуація була трошки складнішою. В різні історичні періоди в містах могли звучати. По-перше, там, якщо ми беремо на Заході, то це там польська мова, могла бути представлена німецька мова, міг бути їдиш, бо споконвіків на теренах України дуже багато євреїв мешкало, проживало, та й по сьогоднішній час це теж дуже така велика нацменшина етнічна в Україні. І, зокрема, власне кажучи, українська. Але російська мова почала дуже активно поширюватися на цих територіях набагато пізніше. І ключовий момент в цій історії – це, власне кажучи, розширення Російської імперії. Тобто Російська імперія дуже інтенсивно почала розповсюджуватися на терени України. Ось вона почала захоплювати все більше і більше територій, і, власне кажучи, це перший один таких із факторів, чому російська мова закономірно вона почала розповсюджуватися, бо це була ключова основна мова для імперії. Коли, власне, українські землі опинилися під контролем Російської імперії, почалася дуже поступова, але дуже систематична політика інтеграції українських оцих терен Східної України у російський політичний і культурний простір. І, зокрема, мова в цьому процесі, вона відігравала величезну ключову роль, бо мова – це, не був якийсь певний засіб спілкування, мова, в першу чергу, це інструмент влади, це інструмент освіти і це інструмент культури. Чому? Бо коли візьмемо, давайте, владі. Якщо ви, наприклад, є імперія, ви прийшли на якісь терени, і на цій території не є розповсюджена ваша мова, може настати така ситуація, що може підніматися бунти, повстання, народ може хотіти прагнути своєї власної держави незалежності, і закономірно, що ця територія, вона, власне кажучи, може відділитися від цієї власної імперії. Тому це воно і не вигідно. Таке саме з освітою, з культурою і повністю зі всім. І саме
через мову дуже часто формується ідентичність. Тому, коли імперія намагається інтегрувати якісь певні нові території, вона майже завжди починає з мовної політики. Тобто це є найперше. Якщо ми беремо зараз теж після повномасштабного вторгнення, після 22-го року, куди Росія, тобто вона на всі окуповані території проходить, перше, що вони роблять, вона починає змінювати мовну політику, насаджувати свою російську, викорінювати, витісняти українську, і так далі, і так далі. Перед тим, як ми, власне кажучи, підемо далі, хочу знову повернутися до чату. Напишіть, будь ласка, чи змінювалась, для вас, скажімо так, мова після 22-го року. Тобто, наприклад, якщо ви були російськомовною людиною, чи ви перейшли на українську, чи якщо ви були, наприклад, можливо, українськомовний, ви перейшли на російську, чи, можливо, ви там взагалі ніяк це на вас не відобразилося, тобто ви як були російськомовною людиною, так і залишились, і так далі. Можливо, ви стали двомовною людиною, тобто ви, такими так, 50/50 можете там спілкуватися російською, спілкуватися українською. Ось, це досить цікаве питання, бо мовна ситуація в Україні зараз переживає дуже сильні зміни, і ці зміни відбуваються буквально на наших очах. Поки ви пишете свої думки в чаті, ми переходимо до наступної частини цього етеру. Ось, в наступній частині я хотів би поговорити про один із найважливіших моментів в історії всієї української мови. Це політику русифікації у Російській імперії. Саме там починається історія багатьох процесів, які ми, власне кажучи, бачимо, на жаль, і по сьогоднішній час. Російської імперії вже немає там скільки більше по факту століття, там майже 150 років, а всі наслідки пагубної русифікації, яка саме найбільше здійснювалася, власне, в Російській імперії, ми бачимо по сьогоднішній час. Також, велике прохання, всі, хто нові люди приєднуються до ефіру, ставте, будь ласка, вподобайку, я це буду, напевно, повторювати протягом всього ефіру, бо таким чином, власне, сам YouTube, він буде краще розповсюджувати ефір. Ось, якщо не підписані на канал, підписуйтесь на канал. І також тут є активне голосування. Бачу, що голоси ростуть. 35 людей проголосувало. Буду сподіватися, що за 100 кількість голосів перевали, щоб можна було, як то кажеться, більша вибірка могла бути. І відповідності, можна було в кінці вести хороші підсумки. Також велике прохання, надійте і чат, бо зараз велика подяка Суто Андрієві. Тож можете ставити плюсики, смайлики, якісь реакції. Це теж все збільшує активність для Ютубу, і більша кількість людей зможуть в підсумку, власне, цей прямий ефір подивитися. Давайте тепер поговоримо про один із ключових моментів в цій історії, що стосується русифікації за часів Російської імперії. Щоб зрозуміти, чому російська мова стала настільки поширеною в Україні, потрібно в першу чергу зрозуміти політику Російської імперії щодо української мови. І тут стикаємося в першу чергу з дуже таким вагомим фактором. По-перше, в 19 столітті російська влада почала проводити цілеспрямовану політику обмеження української мови. Для чого вона це, власне кажучи, робила? В першу чергу для того, щоб обмежувати український культурний рух, який починав набирати свою силу. По-перше, почали з'являтися українські книги, почала з'являтися українська література, українські журнали, українські театральні вистави. Саме, власне, в 19-му періоді це на наших теренах в Україні починало набирати дуже-дуже великий оберт. Українська мова почала ставати мовою культури і мовою освіти. І, зокрема, для імперії це почало виглядати просто як якась потенційна загроза. Чому? Бо імперії дуже сильно не люблять, коли якісь певні народи, які є всередині імперії, починають формувати власну культурну ідентичність. Чому? Бо, знову ж таки, це просто періодом часу може бути, де цей народ підніме повстання, від'єднається від імперії, і імперія просто банально розпадеться. Саме тому всередині 19 століття з'являється один дуже відомий документ. Він називається Валуївський циркуляр. Був такий чоловічок Валуїв, він додумався, що для тих теренів, які в той час входили в Російську імперію, можна випустити дуже багато всяких заборон, можна українську мову
скажімо так, забрати з повсякденного вжитку, і, власне кажучи, він випустив циркуляр, який носить його по сьогоднішній день, його власне ім'я. Це був указ міністра внутрішніх справ Російської імперії Петра, власне кажучи, Валуєва. І цей документ був виданий в 1863 році. У цьому документі міститься одна фраза, яка стала дуже відомою, якщо хтось згадує про цей циркуляр. Там прямо говорилося: ніякої окремої малоросійської мови не було, немає і бути не може. Тобто, по факту, за цим циркуляром і за цим от чоловічком Петром Валуєвим, його політика була, що російської мови на теренах Російської імперії, а отже на теренах України, бути не може, і її потрібно забрати, знищити повністю і так далі, щоб її не було, її не існувало. Тобто, фактично, офіційна позиція імперії полягала в тому, що українська мова – це не є якась певна окрема мова, що це є просто діалект російської. По сьогоднішній день я в своїх коментарях, коли сюди набігають одічалі, можна побачити оці насмішки, ці висміювання, що там української мови немає, це просто діалект російської, мовляв, там російська мова вона була перша, тоді виникла там як маленька якась мова українська, і таким чином воно появилося. Ось, на жаль, по сьогоднішній день є купа тих людей, яку всю, скажімо так, навіювання, всю цю політику русифікації, цієї пропаганди, вони її розносять по сьогоднішній день. І після цього документа почали вводитися обмеження. По-перше, було заборонено видавати багато книг українською мовою. Особливо це стосувалося освітніх книг, щоб люди, не мали можливості навчатися, власне, на українській мові і навчатися, власне, української ідентичності, підручників, релігійних текстів. Ідея була дуже проста. Імперія намагалася обмежити використання української мови у сфері освіти. Чому? Бо саме через освіту формується наступне покоління. Але на цьому дана історія, вона не закінчилася. Буквально через кілька років, не пройшло там, майже покоління не минуло, як по факту видається ще один документ, який ще більше посилив дані обмеження. Це вже був Емський указ 1876 року. Минуло 13 років буквально, коли новий удар відбувся по всьому українському. Цей указ вже був підписаний російським імператором Олександром II, і він набув вже набагато більш жорсткіших форм. По-перше, згідно з цим указом було заборонено друкувати українські книги. Під ноль, абсолютно взагалі їх вже, власне кажучи, не друкували. Ставити театральні вистави українською мовою, тобто під удар попав український театр. Видавати українські пісенні тексти, навіть імпортувати українські книги з-за кордону. Тобто все оці обмеження, які ще були допустимі під час Валуєвського циркуляру, Емський указ, він, власне кажучи, це все набагато зробив жорсткіше, він це, власне кажучи, все посилив. Фактично, українська мова вже була витіснена з публічного культурного життя. Що це означало для українців в цей період? Люди переставали говорити українською. Це була думка імперії, але звичайно, що люди цього, скажімо так, певний відсоток, він переставав говорити українською, він адаптовувався під реалії, і він, починав вивчати російську, він починав переходити на російську. Але масово всі титанічно, звичайно, що цього люди не зробили. Мільйони людей продовжували говорити українською в своїх родинах, у селах, у повсякденному житті. Дуже велика кількість людей, вона почала жити подвійним життям. Виходили ви за межі свого будинку, вийшли, не знаю, в якусь кнайпу, в якийсь публічний простір, не знаю, до якоїсь владної, можливо, інституції, ви вживали російську. Чому? Бо для вас це так, власне кажучи, було безпечніше. Коли ви повертались до себе додому, ви спілкувалися зі своїми дітьми, своєю там дружиною, своїми рідними, близькими, ви, власне кажучи, спілкувалися на українській мові. Але мова починала втрачати позиції в освіті, в адміністрації, в культурі. І це також дуже важливий момент, бо коли мова витісняється з освіти і з державних інституцій, вона починає втрачати престиж, а разом з престижем змінюється і, зокрема, поведінка людей. Люди починають думати, десь приблизно таким чином. Якщо я хочу отримати хорошу освіту, мені потрібно знати, спілкуватися, володіти російською. Якщо я хочу зробити кар'єру, конкретно в цій імперії, я маю знати, володіти російською мовою, і нею спілкуватися, говорити, її використовувати. Якщо я хочу працювати в якійсь адміністрації, я маю знати російську мову. Якщо я хочу працювати в науці, на жаль, аналогічно я маю знати російську мову. Мені краще використовувати мову імперії, бо так легше жити.
Ну, тут теж варто виділити, що, скажімо так, таких стійких вольових людей, їх завжди є меншість. Ну, тобто в будь-якому народі, це стосується не тільки українців, будь-який народ, який би ми не взяли, є завжди люди, які вони, так би мовити, вони є незгибаємі, ну, тобто, що ти з ними не роби, їх тільки потрібно винищити, вони ніколи там не приймуть мову окупанта. Є слабші люди, ну, тобто, вони не гірші, ну, така особливість, що вони легше піддаються впливу, пропаганді, нав'язування, ну і їм легше переходити там, наприклад, на мову окупації, ворога, імперії і так далі. Тому, звичайно, що це носило певний такий пагубний вплив, і українська мова, вона поступово свої позиції, ну, серед певного прошарку українців починала втрачати, так би мовити, свої позиції. Ось. І саме так починає працювати оцей механізм русифікації. Він не завжди виглядає як прямий примус. Ну, тобто, напряму до вас не приходять, там, не представляють, не знаю, пістолет, автомат до скроні, і там говорять тільки російською, бо інакше вас там винищать, допустимо. Але опосередковано, іноді це виглядає як соціальний стимул, так би мовити, певний соціальний ліфт, що, ну, ти не будеш знати мови імперії, тобі буде максимально важко жити. І навіть якщо ти, допустимо, будеш якось жити, там, існувати, виживати, то для своїх дітей ти вже будеш, ну, теж робити вибір. Можливо, там дітям краще вивчити російську на противагу української, щоб надалі було легше жити і так далі. Люди починали переходити на російську не тому, що їх змушували силу, а тому, що вони бачили, що це відкриває просто для них більше, на жаль, можливостей. І цей процес особливо швидко відбувався в містах, в великих населених пунктах. Це завжди набагато простіше відбувалося, бо міста були центрами, по-перше, адміністрацій, освіти, торгівлі, науки. І якщо на українському селі ви не так взаємодіяли з російською адміністрацією, то в місті, ну, ви з нею набагато частіше взаємодієте, і тому оця русифікація в містах, вона відбувалася набагато швидше. Ось, адже, ну, також важливо зрозуміти одну певну річ: русифікація не була одномоментною. Це був тривалий процес, який тривав десятиліттями. Тобто за один рік, за один місяць люди масово не перейшли на російську, не зрусифікувалися. Але якщо взяти десятки років, декілька поколінь, то, звичайно, що цей процес мав свої певні напрацювання в Україні. Ось, і тут я хочу також поставити одне питання. Напишіть в чаті, чи вивчали ви в школі історію заборон української мови. Чи розповідали вам про Валуєвський циркуляр, чи знали ви про Емський указ, чи, можливо, там якісь інакші обмеження української мови, бо дуже багато людей дізнаються про ці речі вже в дорослому віці, не знаю, можливо, на якихось випусках, на якихось етерах, або якщо цікавляться більше, власне, тематикою там української мови, заборон, історії і так далі, і так далі. Бо це також частина історії, бо мовна політика дуже часто була пов'язана, ну, не лише з мовою. Вона досить часто була пов'язана з тим, яким чином подається історія. Я думаю, що також погодиться, якщо історія про там Україну, вона подається російською мовою, це є одне сприйняття. Якщо історія України подається українською мовою, ну це все ж таки трошки інакше сприйняття, суто навіть мовне і, ну, не тільки мовне, як на мене. Зараз я хотів би підійти, власне, вже до наступного важливого етапу цієї історії. Якщо Російська імперія вона пробувала через різні обмежування, ну і заборони, так би мовити, викреслити українську мову з України, то, власне кажучи, вже в наступний період ситуація ставала трошечки інакшою. Формально українська мова почала існувати, але при цьому російська мова стала мовою соціального престижу і кар'єри. І це вже, власне кажучи, історія про Радянський Союз, де наче українська мова, вона була розповсюджена, не було якихось там прямих заборон, нею викладали там в школі, ну, тобто нею можна було навчатися, якісь там театри і так далі, це все не заборонялося, але. І, власне кажучи, про це ми зараз поговоримо далі. Ті люди, хто нові приєднуються, велике прохання, приймайте участь в голосуванні, тут воно у вас є закріплене в чаті, також ставте вподобайку даному етерові, даному прямому ефірові. Якщо ви не підписані на мій YouTube канал, також підписуйтеся, ну і всі ті, хто будуть переглядати в записі, для вас прохання то саме. Поставити вподобайку даному відео, залишити коментар під цим етером, ну і підписуйтесь на канал, якщо ви ще на нього не підписані.